Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Елітний ряд». На оригінальній упаковці від компанії «Елітний ряд» має бути зазначений логотип компанії, зображення даного гібриду, в нашому випадку це шпінат «Аста». З іншої сторони упаковки зазначена назва, назва культури, інформація щодо даного гібриду, кінцева дата використання, кількість насіння в упаковці, партія та логотип компанії. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.